Смілян просять не ігнорувати сигнал повітряної тривоги і заходити в укриття. Оперативно відстежувати його можна із допомогою мобільного додатку про миттєве сповіщення «Повітряна тривога». Його ви можете скачати або одразу у системі додатків Play Market на своєму телефоні, або зайти на сторінку міського голови Сміли Сергія Ананка і у відповідній публікації пройти за посиланням та натиснути на клавішу «Встановити». Після установки натиснути на клавішу «Відкрити». У пошуковій стрічці написати «Сміла» і обрати «Смілянська територіальна громада». Натиснути на кнопку «Налаштування» внизу екрана і обрати зручний для вас рівень гучності сигналу. Отже, тепер ви 100% будете проінформовані про початок і кінець повітряної загрози на вашій території.